Вчорашній день у Віриці відзнаменувався бійками. Спочатку під стінами облдержадміністрації, а потім і на вході в мерію. Сюди прийшло порядка 40 десятків людей під проводом Юрія Павленка. Між самопроголошеним трибуном і активістами громадських формувань, що блокували двері, виникла штурханина. Сьогодні Юрій Павленко заявив, її спровокували захисники мерії. Так це чи ні, з'ясовувала Лариса Бондар. Самопроголошений народний трибун Юрій Хорт вирішив люструвати міську владу. Вчора разом із соратниками намагався вручити відповідну резолюцію чиновникам. Але до мерії натовп не пустили громадські формування, які постійно патрулюють місто. Згодом зав'язалася бійка. Розпочалася така потасовка, коли Хорт витягнув балончик з сльозогінним газом і спробував його застосувати. Після того почалася така постановка. Тобто були вжиті заходи щодо припинення з боку зазначеної особи використання спецзаходів безпосередньо серед, як кажуть, людей. Наявність балончика із сльозогінним газом Юрій Павленко не заперечує, каже, купив ще до початку революції. Я завжди ношу з собою засоби самозахисту. Ось і, власне кажучи, це була ситуація, коли потрібно було його тримати в руці, тому що щось могло там статися. Хорт переконує, що в конфлікті він не винен. Бійку розпочали опоненти, аби перешкодити його діям. Тим часом у міській владі кажуть, події, пов'язані з Хортом, чомусь постійно потрапляють у російські новини. Іде загострення на сході. Значить, відповідно, тут чомусь появляється Хорт і чомусь російські канали знімають і показується картинка для місцевості. Будь-які зв'язки з Росією Юрій Павленко заперечує, не бачить нічого дивного в тому, що росіяни використовують його в інформаційній війні з Україною. В таких же цілях Росія використовує все, що в нас відбувається. Цю справу Хорт обіцяв довести до прокуратури. Міська влада, в свою чергу, теж перевірятиме законність діяльності самопроголошеного трибуна.